Доброго вечора. Мене звати Юлія, і я хочу розповісти вам історію моєї родини з початком повномасштабного вторгнення. Перший день війни ми поїхали забирати сина, він на студент в Миколаїв. По дорозі нас було обстріляно. Ну, слава Богу, добралися неушкодженими. Прожили 2 місяці в окупації. Потім прийшлось виїжджати, бо син на даний час військовий ЗСУ. Чоловік також військовий. Було прийнято рішення виїжджати, бо шукали сім'ї військових, було дуже страшно там залишатися. Виїхали ми в Закарпаття, в нікуди. Допомогли нам знайти житло, зробили трішки ремонт. Тепер в ньому мешкаємо. 2 сини в нас є. Один студент 17 років, другий 22 роки військовий. Був поранений, лікувався 4 місяці та знову повернувся захищати батьківщину. Я була приватним підприємцем до початку війни. Все довелося залишити там. На даний час не працюю. Чоловік також залишився без роботи. Отримуємо допомогу від держави, від Червоного Хреста, гуманітарну допомогу. Опіка продуктові набори надає. Дуже сподіваюся і бажаю скорішої перемоги Україні. Хочу, щоб весь світ допоміг нам в цьому. Всім бажаю миру.